вони зовсім звикли. Під час борщ-батлу, що проходив у Кмитівському музеї образотворчого мистецтва імені Буханчука на Житомирщині, наукові співробітниці Національного музею космонавтики імені Корольова приготували космічний борщ. Це сублімований продукт. Для нього борщ спочатку варять звичним способом, а потім висушують. Готову суміш треба залити кропом. До складу космічного борщу входять куряче м'ясо, квасоля, буряк, картопля, капуста, морква, цибуля, кріп, чесник, томат, а його смак та аромат цілком відтворюють справжній борщ. Саме такі сублімовані страви їдять в космосі космонавти. За цією технологією готують і сухі борщі для українських військових. Надо, щоб борщ зварився до определеної його вкусності і до определеного кольору.